Чотири кращі колективи з'ясовували долю призових місць в Ужгороді на завершальному етапі Української юнацької баскетбольної ліги серед гравців 2009 року народження. Із поміж них були й ужгородські спортсмени. Вони пройшли складний сезон. Це був у нас дуже складний сезон. Десь було, не обійшлося без фарта, як то кажуть. Ми програли одну ігру дуже важку, там 2 або 3 очка у Івано-Франківського, але вийшли в наступний етап. Тут в Ужгороді в фінальному турі взагалі все вирішилось на останніх секундах. Завдяки одному очку ми вийшли в фінальний тур. І зараз теж максимально класний тур, дуже напружений. Ну, я не знаю, всі отримали по максимуму задоволення. У підсумку баталії закарпатці грали за третє місце і в завершальному матчі здолали одеську команду СДЮ «Шор» імені Литвака 82-78. Звичайно, нам допомогла наша швидкість, оскільки ми не такі високі, як вони, але все рівно там десь під підбір програвали, старалися перехоплювати м'ячі внизу, забирати у них і забивати свої кітки. Фактично, молодших на рік від суперників відзначили закарпатців і представники від Федерації баскетболу України. Дуже сподобалась команда Ужгорода, да, яка грає молодшим віком, але по якості, по структурі гри вона дуже мені подобається. І я вже не перший турнір, на першу гру бачу їх, і я дуже хочу виділити і тренерський штаб, і гравців, які грають від серця. І це головне. І їх стиль гри мені дуже подобається. Ужгородці буквально вигризли свою перемогу. По першому півфіналі трішечки майже не справилися зі своїми не з амбіціями, а з емоціями. Це давило трішки на нас, тому що це перший фінал от за 20 років в Ужгороді, і хлопці, ну, звісно, хотіли перемогти, але не справились трішки в півфіналі, а от за третє місце навпаки от виклали все, що вони мали, віддали навіть з помилками, але просто виграли за цю перемогу. Ми пишаємося ними, молодці наші хлопці. А у фіналі дніпряни впевнено здолали черкащан 73-43. Дуже приємно, що ми дійшли до фіналу, але, на жаль, ми програли фінал. Команда Дніпро виявилася сильніше. Треба більшу комбінаційну гру і краще грати в защиті. Ми наполегливо тренувалися, у нас було багато тренувань. Ми намагалися на них максимально викладатися, щоб досягти такого результату. Після матчевих баталій нагородили командних призерів та найкращих гравців сезону. До символічної збірної чемпіонату увійшли Олександр Павай – Ужгород, Кирило Джан – Одеса, Богдан Чемерис і Захар Покоєвий – Черкаси та Володимир Якушин – Дніпро. За результатами змагань буде відібрано кандидатів до майбутніх офіційних європейських форумів.